була така мечта. Нестеров зробив петлю, зробив. А чому ми не можемо зробити петлю цю більш сложною? Голова до голови. І почали потихеньку зображати. А потім бачимо, що треба мати розрішення Москви. Ну, ми вийшли на председателя авіаційного комітету в Москві, а він сказав, я вам дозволяю, офіційна бумага буде. І прийшла офіційна бумага з Москви, і ми почали тренуватися з Васильчуком вже над аеродромом Чайка. То ми так втихаря, а це вже офіційно стали тренуватися. І бачимо, що у нас виходить. Хочу про це казати, тому що це буде з моєї сторони не солідно, дуже складно, дуже складно. Це треба дві людини, які друг друга, а так, понімали. Співслова. Бо там нема коли думати, там треба робити. На землі поговорили, договорилися, а там треба виконувати досконально. Дякую. Місяця 3-4 пройшло, поки ми це все обговорювали. Потім було робили. Місяця 3-4. Ну, а вас якось країна відзначила за те, що ви зробили першим в світі таку фігуру? Чесно? Чесно.